Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню «Іло Майло» Білі Айліш. Ця пісня про людину, яка загубила того, кого вона кохає, і намагається знову його знайти на основі одноіменної гри. Білі Айліш казала, що це була її найулюбленіша гра. Це така гра, де є дві маленькі істоти – Іло і Майло. Вони починають окремо один від одного і пробираються друг до друга. І коли вони зустрічаються, то просто обіймаються і ніякої нагороди немає. Ця пісня увійшла до топ-100 одразу в декількох країнах, а також була сертифікована золотою в Австралії, Канаді і США. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю емейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, щоб точно не пропустити мої нові відео. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!